Мукачівському прикордонному загону 74. Історія заснування стартує з 1 травня 1944 року. Після розпаду Радянського Союзу у 91-му, коли прикордонні війська перейшли у підпорядкування України, до складу Мукачівського загону входило 32 прикордонні застави, які забезпечували охорону кордонів протяжністю 467 кілометрів з чотирма державами – Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. На охорону державного кордону ми згідно наказу здійснюємо. З 2003 року після реформування прикордонних військ у Державну прикордонну службу почав діяти Чопський прикордонний загін, до складу якого увійшли прикордонні комендатури Великий Березний та Ужгород, та Мукачівський прикордонний загін, до якого увійшли відділення прикордонного контролю Косино, Лужанка, Вилок, Дяково, Тересва і Ділове. Понад 316 кілометрів – така протяжність кордону, яку охороняє зараз Мукачівський прикордонний загін. 120 кілометрів – річкова ділянка кордону з цими країнами, а гірська – понад 75. Європейська практика ось такого спільного патрулювання кордонів, під час яких здійснюється, звичайно, обмін досвідом, тобто, і, можливо, деякі моменти, які застосовуються нашими європейськими колегами, будуть впроваджені і в охорону кордону нашою службою, і те ж саме, можливо, щось корисне наші європейські партнери візьмуть для себе. Всі, хто коли-небудь проходив службу на кордоні, назавжди залишають частинку своєї душі на цих останніх метрах рідної землі. Кожен з військовослужбовців загону під час перебування на своїх посадах робили і продовжують робити свій внесок у розбудову державного кордону. Ті знання, які вони вже встигли дістати в академії під час навчання. Резерви Держприкордонслужби, а саме курсанти Національної академії, які... Знову ж таки, залежно від того, де обстановка більш напружена, залучається для підсилення щільності охорони ділянки. Мукачівський прикордонний загін сьогодні – це сучасний орган охорони державного кордону, який постійно протидіє загрозам та викликам національній безпеці країни. Ми діємо на випередження, а саме посилюємо ті чи інші ділянки державного кордону, де правопорушники здійснюють контрабандну діяльність. Постійно здійснюється посилення ділянки прикордонного загону за рахунок резервів Державної прикордонної служби. За допомогою сучасної автомобільної техніки, тепловізійних приладів, радіостанцій, приладів радіаційного контролю, інженерної техніки та обладнання, детекторів хімічних та радіоактивних речовин, металошукачів та засобів для оглядової роботи у пунктах пропуску. Дистанція наша по ТТХ в межах 14 кілометрів, але ми провіряли, досягаємо і більше, 17 кілометрів до 20. Екіпаж – 3 чоловіка, водій, оператор і старший прикордонного наряду. Можемо автономно працювати, найбільше працювали автономно – це 3 доби. У своїй повсякденній діяльності прикордонники найактивніше використовують прилади для перевірки паспортних документів та огляду транспортних засобів, а також оптичні прилади та прилади нічного бачення. Завдяки ефективній технічній складовій співробітники Мукачівського прикордонного загону своєчасно виявляють та оперативно реагують на будь-які прояви протиправної діяльності на кордоні. Зазвичай правопорушники використовують, особливо це в нічний час доби, свої також хитрощі, створюють обстановку на напрямку, який не буде використовуватись для переміщення безпосередньо тютюнових виробів чи нелегальних мігрантів, для того, щоб якимось чином відволікти склад прикордонного наряду і з можливим використанням інших напрямків. Потрібно зазначити, що правопорушники так само досить добре готуються до вчинення своїх протиправних дій, вони використовують як і технічні засоби, зокрема транспортні засоби, також активні
ефективне використання для тепловізійних комплексів. В усі часи існування нашої держави прикордонники не раз доводили свою відданість військовій присязі та обов'язку. Прикордонники завжди першими стримували ворога. Саме вони прийняли на себе перший удар російського агресора. Кожен третій військовослужбовець загону взяв участь у стримуванні ворожої навали на сході нашої держави. З болем у серці прикордонники згадують колег, які поклали своє життя за мирне майбутнє України. Майор Коханий Артем Миколаєвич, солдати КІС Роберт Петрович та Штольцель Вільгельм Володимирович. Їх імена назавжди вписані золотими літерами в історію загону.